депутаты украинского парламента, они всю ночь как бы принимали изменения в государственный бюджет, которые должны стать основанием для того, чтобы МВФ выделил транш кредита официальному Киеву. Вот соцсети раскололись, то, что называется. Первые кричат о том, что мы наблюдали пир популизма под куполом Верховной Рады, когда вместо какого-то здравого смысла там торжествовало, ну, то, что, условно говоря, всем бабушкам понравится. Кто-то говорит, что, наоборот, украинский парламент был здравомыслящим и так далее. Вот вы сами как склонны оцениваете итоги этого заседания? Я думаю, що засідання було важливе, тому що вони все-таки ці зміни прийняли. А давайте говорити відверто. Ми сьогодні знаходимося в тій ситуації, коли ми без запозичення з МВФ не можемо жити. Ну, це банальна ситуація, коли ви, наприклад, там, от, у вас закінчується там, пенсія, ви живете, і для того, щоб далі вам купити там, хліба собі, ви йдете там, до свого сусіда. Так? Він більш заможний, він більш успішний, ніж ви. От. І якщо цей сусід каже, слухай, я тобі, звичайно, дам грошей, але припини писати там, матір, ні написи в під'їзді, і хай твій син перестане там справляти нужду в нашому спільному ліфті. А ти кажеш, ні, слухай, ну як я можу це зробити? Ну, я тобі грошей туди не дам. Тому треба бути все-таки цивілізованим. Якщо ми живемо в цьому під'їзді, да, от разом з МВФ, всі, треба виконувати ці настанови. А ті речі, які вчора відбувалися, це абсолютно голий популізм там, радикальної партії. Це не є, це якраз є така підліткова поведінка, це не є поведінка дорослих людей. Ну, засідання засіданням, а людей цікавлять прямі запитання. Яким буде курс долара до гривні? Що зміниться? А хто вам скаже, який буде курс долара до гривні, якщо ми не знаємо, ми не можемо спрогнозувати ну, ситуацію в економіці навіть через півроку. Чому? 20% нашої економіки знищено війною. Росія продовжує війну, ви про це говорили в своєму сюжеті. І зрозуміло, що витрати України будуть продовжуватися, вони нікуди не закінчаться. І це означає, що треба говорити людям правду, що будуть складні достатньо, мінімум 2 роки, мінімум 2 роки. 2 роки. І треба готуватися, але такі ситуації проходили всі країни. Я думаю, що сьогодні, в принципі, без перебільшення гартується і дух нації, скажімо так, і тобто прогнозувати ми зараз можливі курси ми також не можемо. Ми не можемо, але я можу сказати вам точно, що буде виділений транш кредиту МВФ, і це призведе до падіння курсу долара. Приблизно він закріпиться на рівні 20 гривень за тобто долар. Все ж таки... І це відбудеться не ближче, ну, десь днів 10-14. Зрозуміло. Тарас Березовец, чоловік, який знає відповіді, але якщо не на всі, то як мінімум на більшість питань був гостем нашої програми. Дякую. Спасибо, Тарас. Дякую.